Як встановили фахівці-судмедексперти, чоловік помер від травматичного шоку, викликаного численними переломами кінцівок. За цим фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і розпочали досудове розслідування. В ході розслідування з'ясувалося, що до вчинення даного злочину причетні двоє односельчан загиблого. Напередодні смерті вони розпивали разом з ним алкогольні напої. В результаті цього сталася бійка. Після того чоловіки лягли відпочивати і лише на ранок виявили, що односельчанин уже помер.